Вітаю. Час новин. У студії працює Марія Котенко. 425 абітурієнтів на Тернопільщині складають ЗНО з фізики. В області на нього зареєструвалося 465 осіб. Повідомив відповідальний за ЗНО на Тернопільщині Юрій Шенюк. Тестування розпочалося об 11 годині у двох пунктах обласного центру. Це школа номер 15 та 28. У 15-й школі працює 15 аудиторій. Там пишуть тести 213 абітурієнтів із 225 зареєстрованих. Повідомила директор цієї школи Тетяна Солтис. Абітурієнт селища Скала-Подільська Борщівського району Владислав Улановський розповів, чому складає фізику. Це наука про всесвіт, про природу, про вивчає, ну, фізика вивчає все. В 21 столітті вивчає багато чого. Тому і вибрали фізику, і для вступу в той вуз потрібно здавати фізику. Мені подобається, я так скажу, літаки. І динаміка, оце все, аеродинаміка. Це мені дуже подобається, тому що це фізика якраз вивчає цей предмет. Аліна Дарморост з села Юсківці Ланівецького району каже, обрала майбутній фах, пов'язаний з фізикою. Очікую, що здам гарно. Ну, трошки хвилююся, але так, вже менше набагато, ніж раніше. Фізику я здаю, бо в мене була мрія стати вчителем математики, і оскільки туди треба фізику, то так. Найскладніше – це розібратися в формулах і розв'язати правильну задачу, підібрати правильну формулу, бо можна помилитись одною буквою і все. Мама абітурієнта Андрія Забурського приїхала підтримати сина на іспиті. Готувався, вчився, ходив до репетиторів, математику здавав вже, українську мову, літературу, тепер ще фізику, історію. Хвилюємося. Ми біля Тернопільської школи номер 15. Сьогодні тут зовнішнє незалежне оцінювання здаватимуть 225 абітурієнтів, повідомила директор школи Тетяна Солтис. На годиннику 10:15 учасники заходять у пункт тестування. Андрій Забурський – абітурієнт села Чернихівці з Бариського району, здає іспит в аудиторії номер 2. Ну, думав, що вона легка, та й, може, так легко здам, наскільки там на прохідний бал, але більше приділяв уваги математиці. Не дуже хвилювання, але трохи такий легенький мандражик є. Хотілося б 200, але я реаліст, то хоча б 150. Старший інструктор Тетяна Солтис роздає пакети з бланками запитань та відповідей з фізики. Ми їх отримали сьогодні зранку у 8 годині 20 хвилин. І в належний час, згідно з інструкцією, ми відкрили наш пакет, наш контейнер, роздали пакети всім старшим інструкторам всіх 15 аудиторій. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш, новини. Тестування з фізики завершиться о 14-й годині, розповів відповідальний за ЗНО на Тернопільщині Юрій Шенюк. За його словами, наступний тест ЗНО з історії України складатимуть 4 червня. Цей предмет обрали 7830 учасників. 6 червня ЗНО з біології зареєструвалися 1794 особи. Наступний іспит ЗНО 11 червня з географії. Його складатимуть 2615 осіб. І ЗНО з хімії 13 червня для 462 абітурієнтів. 7 постанов про порушення правил дорожнього руху винесли патрульні, які відпрацьовували сьогодні операцію «Пішохід на вулиці Живова» в Тернополі, повідомила речник патрульної поліції Катерина Басалига. 4 постанови про штраф на суму 51 гривню та 3 попередження. Навпроти автовокзалу патрульні поліції лейтенант Сергій Петришин і капрал Наталя Савлук з 11-ї години штрафують людей, які переходять дорогу поза пішохідним переходом. Валерій Хміль – перший, кого спіймали на порушенні правил дорожнього руху. Я порушувати не буду, але просто людям незручно. Іти, Бог знає, з автовокзалу, іти, Бог знає, куди, щоб перейти дорогу.
І так само там на тому пішохідному переході, так само перехрестя, як і тут. Це попередження, але ви як його маєте на увазі? Хорошо, я буду мати на увазі. І надіємося, що ви надіємося, що ви тут зробите пішохідний переход. Ми даного громадянина, Хміль Валерія Петровича, попередили, що і ознайомили з постановою, що 30.05.2019 о 11 годині 10 хвилин в місті Тернопіль, вулиця Живого 7, пішохід Хміль Валерій Петрович прийшов проїжджу частину дороги поза межами пішохідного переходу. Тобто він зобов'язався більше такого робити не буде, буде уважний і буде переходити тільки по пішохідних переходах. Тобто людина усвідомила і зрозуміла свою помилку. Чому саме попередження, а не штраф? Тому що, дивіться, якщо людина усвідомлює, що він порушив і проявляє бажання, що він більше цього робити не буде, ми обходимося тільки попередження. Світлана Лазорик, Василь Панчук, новини. Сюжет про це дивіться о 17-й годині. Стан 45-річної жінки, на яку вчора впало дерево, покращився. Їй успішно зробили операцію, розповів лікар-ординатор Сергій Огінський. Травмована перебуває в ортопедичному відділенні університетської лікарні. Їй мають провести ще одну операцію. Зразу ургентно-оперативне втручання проведено. Накладна, тобто пацієнтка поступила з переломом гомілки. Ургентно поставлена апарат замість фіксації. Стан у нас зараз стабільний, середньої ступені важкості, готується до планового оперативного втручання. Учора у Тернополі на жінку з дитиною впало дерево, повідомила очевидець Вікторія Шпак. У жінки відкритий перелом ноги та черепно-мозкова травма. Її госпіталізували до обласної лікарні, повідомила лікар швидкої Олена Лясковець. Дитина потрапила поміж гілля, тому не травмувалася. Начальник відділу технічного нагляду Тернопільської міської ради Олег Вітик розповів про дерево, яке впало вчора на жінку. Також повідомив, що про компенсацію ніхто не звертався. Дерево зелене, ознак якийсь там явних, як немає. Ми тим більше не можемо, як кажуть, стовбур залізти, щоб воно впало. Але на ньому є плоди, на ньому є дерева, воно було зелене, на нього дозвіл на зрізку не давали. Ці дерева ознак сухостійності чи якісь там інших захворювань не мали. Чому вона впала, я не можу просто сказати, тому що це не в нашій компетенції. Наше діло – повідомити управління, визвати комісію, отримати отакий відповідний ордер-дозвіл, дає чіткий перелік, дає право на знесення. В межах нашої компетенції, це мається на увазі в червоних лініях, якщо є дерева, які мають явні признаки сухостою, ми їх описуємо, подаємо звернення на ЦНАП, на ОЖКГ, тоді виїжджає комісія з відділу благоустрою управління житлово-комунального господарства і еколога з області і визначає дерево. Це маєте ордер-дозвіл на цей рік, де є включено тільки два дерева по вулиці Чехова, які вже виконано. Загалом за 18-19 рік знесено на велику вулиці Чехова 5 дерев, які дійсно є сухостійні. За словами Олега Вітика, огляд дерев проводили на вулиці Чехова 21 березня. Також чоловік повідомив, огляд дерев проводять спеціалісти відділу благоустрою Тернопільської міськради. Вони вирішують, чи зрізувати дерева. Коментар у головного спеціаліста цього відділу Світлани Молодецької нам не вдалося взяти. Жінка зараз на обіді. Під час благодійного аукціону, який відбудеться сьогодні у Тернополі, збиратимуть кошти на придбання соціального автомобілю. Ним будуть розвозити обіди для людей похилого віку. Учасникам аукціону запропонують більше 20 лотів. Кошти збиратимуть у рамках проєкту «Про милосердя». Вартість автомобіля – 300 тисяч гривень. Уже зібрали 150 тисяч. Ініціатори благодійного аукціону – Тернопільський Карітас, Лідерський волонтерський рух та «Файне.ua». Розповів координатор проєктів громадської організації «Файне.ua» Юрій Кулик. 270 тисяч – це буде приблизна вартість автомобіля. І ще 30 тисяч гривень нам потрібно на закупівлю спеціальних корзинок, які ми будемо розставляти по магазинах, по супермаркетах для збору продуктів для потребуючих. Ці продукти будуть зібрані і кухня «Карітаса» приготує смачні обіди, які будуть розвозитись саме цим автомобілем для потребуючих, які вдома, і соціальні працівники будуть до них їздити і доставляти ці обіди. Лоти будуть дуже різні. Тернопільські підприємці, ресторатори, медичні клініки запропонували певні сертифікати, художники запропонували гобелени, запропонували картини,
для продажу на цьому аукціоні. І вчора буквально ми отримали таке найбільше погодження, яке нас втішилось. Буде продано лот, це буде обід або вечеря з Василем Верестюком. Волонтерський лідерський рух діє у Хмельницькому з 2006 року. Він об'єднує волонтерів з інших міст. 24 квітня 2018 року у Тернополі запустили проект «Соціальне таксі для людей з інвалідністю». Його мета – поліпшення соціального обслуговування осіб з інвалідністю, які не можуть самостійно пересуватися або пересуваються за допомогою візків, повідомив Юрій Кулик. Це всі новини випуску. У студії працювала Марія Котенко. Більше новин дивіться уже о 17-й годині та слідкуйте за оновленням на нашій сторінці у Facebook UA Тернопіль. На все добре!